Друга хвиля епідемії коронавірусу у Європі може початися із локальних спалахів, які нині фіксують у деяких країнах. Про це попереджають у Всесвітній організації охорони здоров'я і закликають не поспішати зі скасуванням карантинних обмежень. Та поки Західна Європа готується до другої хвилі, країни Латинської Америки не можуть зупинити першу. У Бразилії за добу 40 тисяч нових хворих і понад 1000 померлих через ковід. Про боротьбу із пандемією у різних куточках світу Ольга Головіна розповість. Коронавірус на м'ясокомбінаті. Спалах стався у німецькому місті Ферл. Кількість інфікованих працівників підприємства та мешканців сусідніх кварталів перевищила 1500. Місто закрили на суворий карантин, а в окрузі зачиняють бари, кінотеатри, музеї і спортзали. Попередні обмеження діятимуть до початку липня. Не секрет, що на м'ясокомбінаті задіяно багато найманих працівників із інших країн. Вони живуть поряд, працюють, спілкуються, збираються на вечірки разом із місцевими. Тому єдиним виходом стало оголошення карантину в окремих районах міста. Якщо у Європі нині фіксують лише локальні спалахи коронавірусу, що дає змогу швидко реагувати і не зупиняти економічну життєдіяльність країн, то у Латинській Америці ситуація критична. У Бразилії після перших послаблень для бізнесу лікарні ледве справляються із навантаженням. Протягом останнього тижня усі місця у відділенні інтенсивної терапії постійно зайняті. Вони звільняються лише тоді, коли хтось умирає, і на це місце одразу приходить новий пацієнт. І з кожним днем їх дедалі більше. А у США головний епідеміолог Ентоні Фаучі закликає владу не скасовувати обмеження надто швидко, бо активне поширення коронавірусу в Україні набуває загрозливих масштабів. Однак жодні застереження не спиняють охочих посісти головне крісло у Білому домі. Президентські вибори мають відбутися восени. Кандидати не дослухаються порад епідеміологів і збирають сотні людей на передвиборні мітинги. У Китаї, звідки взимку почалося поширення коронавірусу, нині фіксують не більше 20 нових випадків заражень на добу. У Піднебесній звітують, щодня тестують на COVID-19 майже 4 мільйони людей. Тим часом у ВООЗ застерігають, близько третини тих, хто одужав від коронавірусу, можуть до віку страждати від ушкоджень легенів, хронічної втоми і психічних розладів. Ольга Головіна, програма «Вікна СТБ».